Тячеву 689 років. Парадом вишиванок стартували урочистості з нагоди дня народження міста. Я дуже люблю своє місто за те, тому що воно дуже гарне і чудове. Тут є багато красивих місць, де можна сходити. Сьогодні в нас відкрили місті біля міського стадіону «Сквер», де можна чудово з сім'єю провести свій час. За його всю красу, за його непідкупність, щирість. Воно наше рідне. Просто я патріот свого міста, його люблю. Я тут родилася, я тут навчалася, ходила в садочок. Це є моя душа, це є моє серце. Я його обожнюю, я йому не зраджу, я його не покину. Це є мій Тячів. Вітальні слова лунали від почесних гостей міста, представників обласної, районної та міської влади. Сучасне, зі своєю багатою, багаторічною культурою, національною традицією. І хочу побажати, щоб ті плани, які ще є у громади, вони втілювались в життя. У 2015 році Тячів став центром об'єднаної територіальної громади, одним із перших приєднавшись до децентралізаційної реформи. Міська влада активно впроваджує інноваційні методи муніципального управління та місцевого розвитку. Зі святом вас, громада! Місто, яке сьогодні є тим містом, яке показує нам, як треба розвиватися і як потрібно працювати. Дійсно, хочеться подякувати всім, хто працює, живе в цьому місці, хто розвиває його. Для тячівців місто Тячів залишається тим місцем, яке не хочеться покидати, яке для гостей воно буде тим місцем, куди завжди буде бажання повернутися. Завітали на свято представники делегацій міст-побратимів, країн-сусідок та різних релігійних конфесій. Вчора вітаю вас Днем міста. Ми хотіли би допомогти розвиватися вашому місту. І надалі будемо співпрацювати на спортивній ниві та інших галузях. Це свято створюють люди, які люблять своє місто, які створюють в ньому затишок і комфорт. Саме поняття «любити» є душевним. А це означає, що хто хоче і любить своє місто, той мусить прикласти до нього частинку своєї душі, віддати частинку себе. Ми з вдячністю згадуємо всіх тих, хто трудився над його історією, хто збагачував його традиціями та розбудовував. Дай Бог вам здоров'я, усіх вітаю, нехай Господь укріпить усіх, благословить вас усіх, трудіться всі во славу Божу, во спасіння своїх душ. Благословення Господнє на вас! Як у будь-який день народження, не обійшлося і без подарунків. Нагороди, грамоти, подяки, сувеніри за досягнення у соціально-економічному житті міста від представників влади, а від народного депутата Василя Петьовки – цінні подарунки та матеріальна допомога. Приділили увагу наймолодшому тятівчанину, довгожительці, наймолодшій та найстаршій парі, обрали почесного громадянина міста. Але особливо урочисто вітали учасників бойових дій у зоні АТО, а їх понад 40 у Тячеві. Учасників бойових дій, учасників антитерористичної операції на території Луганської та Донецької області, зараз вона називається «Операція об'єднаних сил», хотів би привітати всіх. Вам щирий уклін, щире наше дякую від усього міста. У свій час зробили мужній поступок, пішовши захищати рубежі нашої країни. І я з великим задоволенням сьогодні, вітаючи всіх містян, і в першу чергу вітаю вас, бо ви цього заслужили саме більше. Прийміть щирі вітання від імені Василя Васильовича Петьовки, народного депутата України. Низький вам уклін, подяка за те, що ви дійсно, не дивлячись на ті проблеми, на ті всі десь сімейні якісь нюанси, ви на той момент забули за це все, за ці всі проблеми і пішли захищати нашу країну. І за це вам велика вдяка і шана. Усім бійцям вручили подяки, подарунки, а від народного депутата Василя Петьовки – відзнаки. Особливий подарунок атовцям – від письменниці Юлії Драгун. Рік писала книгу, яку я присвятила вам.
усім таким прирівняних, як ви. Тому що це дуже-дуже болить усіх нас, бо ми вас усі любимо, шануємо. Ви наша гордість. Слава усім добровольцям, що разом стояли. Єдність матері України в боях стояли. Будемо пильними на варті миру в Україні. Не дамо топтати землю ворогові нині. Слава Україні! Слава героям! Урочистості, традиційний ярмарок, атракції, концерти. Насичена програма святкування днів міста розрахована на 2 дні. Сьогодні ми відкрили невеличкий сквер на в'їзді в місто Тячів. І ви бачите, відкриття вже ставши традиційним Сюріті Бала. Отакі культурні і мистецькі заходи. Одним словом, справжнє свято очікує на жителів та гостей Тячева. Вітаю всіх тячівців зі святом. Та щастя, здоров'я, всього найкращого. Щоб все було добре, щоб було мир і злагода.